When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath runs cold, I'll be thinking about you, about you. Seconds from my heart. Цей день був особливий для мене. На 23 січня, виповнилось 23 роки, я захищала диплом магістра і тепер ще й познайомилася з Назарусиком. Спочатку вона не хотіла зустрітися, і через пару днів вже запросив я її на каву. Також не хотіла дуже йти, але запросив її в кіно, то пішла зразу і в кіно. It was almost love, it was almost love. Зустрілися з першого погляду, зразу усмішка. Так все закрутилося. Дуже легко нам пішло з самого першого дня спілкування. Я Назарій. Я Назарій. Беру тебе, Оксану. Беру тебе, Оксану. За жінку. За жінку. І прирікаю тобі. Любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послух подружній. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. І що не залишу тебе аж до смерті. Так, моя. Like stone, knowing that we nearly fell. So far now it's hard to tell. Yeah, we came so close, it was almost love. It was almost love, it was almost love. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath comes cold, I'll be thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see, I'll be thinking about you, about you. Так було приємно спілкуватися, дуже мало завжди часу було, коли гуляли. Година йде хвилинами, час так скоро проходить, додому не хотілося йти. Бачились дуже часто, день за днем, і симпатія, потім, каже, і любов появилася, і закохалися один одного. Для мене це було дуже неочікувано, направду неочікувано. Я настільки була в ступорі, і навіть не то сміялась, не то плакала. Ті слова, що він сказав, все-таки залишиться мені в душі на все життя. Він не запропонував мені вийти заміж, він поставив мене, можна сказати, перед фактом. Він сказав, мені станеш моєю дружиною. Love, it was almost love. It was almost love. It was almost love.